Доброго ранку, дякуємо, що ви приєдналися до головного ранку. Нагадаю, що ми працюємо в прямому етері, ви завжди можете долучитися до нашої розмови. Зробити це можна на офіційній сторінці телеканалу TV7+ у Фейсбуці, або ж телефонуйте до студії номер 068-777-5001. Ми чекаємо ваших повідомлень та дзвінків. Ну а далі будемо говорити про купальний сезон 2021 року. Куди ж поїхати на Хмельниччині, аби гарно відпочити? Про це будемо говорити з нашим гостем на відеозв'язку. З нами голова Летичівської ОТГ Ігор Тисячний. Пане Ігоре, доброго ранку. Добрий ранок. Отож, в Україні почалась загальнонаціональна кампанія з підготовки до купального сезону. Чи не першими водойми та пляжі почали обстежувати у Києві. За справу взялися столичні комунальники підприємства, однак сезон купання стартує лише тоді, коли температура води підніметься до плюс 18 градусів, а пляжі після проведення досліджень отримують паспорти. Планується ще, що на 25 пляжах цього літа працюватимуть рятувальники, а ще пункти надання першої невідкладної допомоги з усіма необхідними медикаментами. Також на пляжах забезпечать щоденне прибирання та регулярне оновлення піску. Отож, пане Ігор, якщо говорити все ж таки про Летичівську ОТГ, до прикладу, так, коли у вас стартує оцей купальний сезон? У нас стартує, напевно, як в усій Україні, 1 червня. Чи готові вже до купального сезону? Проводили вже інспекцію пляжів і там тому подібні речі? Тиждень залишився вже, так? Навіть менше тижня залишилося. Скільки часу у вас пішло на підготовку цього року? Ну, в нас на підготовку пішло, ви знаєте, ми прибирали всі зони, в нас через нашу територію йде річка Південний Буг, і в нас на території 84 водних плеса. І там всюди купаються люди. І ми їх поприбирали, поприбирала і громадські, наші старости під'єдналися, наша громада, деякі громадські організації, я їм щиро вдячний. Ми їх спочатку прибирали від сміття цю територію, тому що люди не обов'язково не купаються, але на цій прибережній смузі вони відпочивають. В нас як такого пляжу немає, але в нас є рятувальна служба в небезпечному місці у нас в Летичі, тому що Летичі весь туди ходить купатися з дітьми і старші, молодші, де сесія видала 100 тисяч на це. Вона, це вже не перший рік, у нас кожен рік на весь купальний сезон є рятувальна служба. Тобто був такий званий суботник в Летичівській ОТГ. Люди зібралися і місячник, всі разом... Щомісячник. Щомісячник, так? Як люди, до речі, реагують на те, що варто поприбирати оці 83 водних об'єкти, як ви сказали? Ой, ви знаєте, по-різному. Але йдуть, тому що вони там відпочивають. Бо, знаєте, за кимось неприємно прибирати. І дуже неприємно, коли приїжджає компанія, а після себе п'яна залишається все. Але люди віднеслися з порозумінням, це прибрали все, навіть по де, ну, є не просто місця, де вони одіяла ставили, є столи, треті, десяти, геть попідмітали там. Ну, молодці, молодці. Таким, знаєте, я от дивився на них, бо там, наприклад, нас різні вікові групи робили, люди з розумінням до цього віднеслися. І горді тим, що в нас в Летичеві є де відпочивати, і в нас дуже багато відпочиваючих. Ну, ми знаємо, що у вас є цей славнозвісний Головчинецький кар'єр, правильно ж? Там ну, це досить... вже не на нашій території, але ми його знаємо. Це Меджибіжська територія. Так, це Меджибіжська територія, я перепрошую, перепутав. Ну, насправді всі до Летичівської ОТГ їздять на риболовлю, те, що я знаю, тому що дійсно дуже багато озер, багато риби, взагалі Летичів славиться рибою. Так, чи дійсно буде якась дозволена риболовля у вас в ОТГ? Ну, як риболовля дозволена на вудки, на вудки, і от тут в нас є заповідник долина, там також на вудки завжди дозволяється ловити, але це платно. І по Південному Бузі, от закінчиться нерест, також всі будуть займатися риболовлею, як завжди будуть приїжджати до нас. А потім ще їдуть до нас, я вже забіг далеко, ще й потім на мисливство, на пернату птицю. Ну от, пане Ігоре, ви зазначили, що пляжу в Летичівській ОТГ поки що немає. Чи є якісь плани щодо його облаштування і чи хотіли б мешканці ОТГ мати власний пляж? Я люблю з вами завжди говорити, ви завжди такі гарні питання задаєте, які молодець. З вами цікаво. Ви знаєте, є, ми сьогодні вже працюємо в проєкті, от тут, де я сказав, територію виділа селищна рада. Ми війшли в проєкт, працюємо там.
і будемо робити і своїми силами зараз. Силами обіцяли нам підприємці підключитися. Чому підприємці? Бо то треба трошки без грошей. Ви знаєте, нічого не зробиш. Там ми це зробимо, і воно цього року буде. А також сесія, попередня сесія в квітні, 23 квітня, тому що прибережні всі смуги по Південному Бугу, це не наша територія, це є територія держадміністрації. І ми прийняли рішення, щоб нам виділили 30 гектарів землі. Це так по Південному Бугу, там є таке гарне мальовниче в нас Марківці. Там буде рекреаційна зона. Ви собі уявляєте, 30 гектарів ми просимо. Там буде чудо, там буде і пляж, там будуть різні акваатраціони, там буде багато. Там підключаються вже мої депутати, вони молодці, це за майбутнє підключаються. Вони вже підключають народних депутатів до цього, зацікавили їх в Києві. Я думаю, що це шоу ми зробимо через років два. А от скільки коштів треба на таке облаштування рекреаційної зони в 30 гектарів? Ви знаєте, ми ще проєкту не робили, ми просимо поки просто, щоб нам виділили цю землю. Вони нам мусять виділити, якщо ви знаєте, от вчора президент підписав указ про передачу державних земель ОТГ місцевим владам. Так що от тоді ми будемо про це говорити. Тим більше я не просто сказав, що ми підключили народних депутатів. Це вже, знаєте, це є авторитет, це є сила, десь будуть задіяні кошти. Без коштів, але там дуже буде гарно. Ми вас запрошуємо вже. 30 гектарів так оснастити правильно, так їх зробити для того, аби це була справді така гідна відпочинкова зона. Це не маленький кошт. І от бюджет ОТГ витягне насправді? Чи все ж таки залучати інвесторів? Це навіть мова не йде, що ми. Але ми головне, що ми це бачимо, ми включаємося до цього. І я ще раз кажу, вже з нами співпрацюють, ви вже мене підштовхуєте, наш депутат Віктор Васильович Боднар, Сергій Петрович Лабазюк, він молодець. Ну, не то, що молодець, хай мене Бог простить, не він мене скаже, бо ж ми з ним, як то кажуть, ні на одної ноги. Але він, ми його задіємо зараз, тому що він в партії «За майбутнє», він до нас приїжджав, в нього Велета Олександрівна, от родом з Головчиниць, це недалеко від цієї зони, вона також мені дуже подобається, їй подобається там, звідки вона родом. А от, пане Ігоре, ви зазначили про те, що пляж цього року вже облаштується, буде на оцих 30 гектарах землі? Це отут, в Летичі, в центрі вже облаштується територія і пляж, і така відпочивається маленька зона. Вона дуже буде цікава, так. Коли нам приїжджати до Летичеви на пляж? Коли вже буде готовий? А давайте також через місяць раніше воно не буде зроблене. Ні, приїжджати, якщо буде погода, ви вже приїжджайте. Пісок вже буде, лавочки є, роздягальні є, рятувальники є. Як казав колись Хазанов, це не будемо що говорити Хазанов, йдемо далі. Це, що потрібно для відпочинку, вже, власне кажучи, є, правильно? Так, ми готові. Тож, також знаємо, що окрім відпочинку, окрім приємних моментів, трапляються іноді такі прикрі випадки, так, люди, буває, гинуть іноді в водних водоймах, так. Отож, протягом 2021 року на українських водоймах загинули вже понад 270 осіб. Про це повідомляє прес-служба Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Лише з початку травня втопилося 43 людини, з яких троє дітей. Зокрема, 12 травня на Волині на штучному водоймищі в селі Здомишль Ковальського району під час купання потонув хлопчик 2012 року народження. Цього самого дня на Чернігівщині на Ставку біля села Галиця Лосинівської територіальної громади Ніжинського району група рятувальників підняла з води тіло чоловіка 1988 року народження. Також продовжувалися пошуки громадянина, який зник 10 травня під час купання в Чорному морі в Одесі. От ми бачимо, що вже є непоодинокі випадки, коли люди тонуть на водоймах. Поділіться, можливо, своїм досвідом. Чи були у вас випадки в ОТГ, коли люди все ж таки, на жаль, траплялись такі прикрі випадки і люди тонули в водоймах? Були три роки назад, були, через що ми там тримаємо, де я сказав, рятувальну службу. А от я назвав 84 водних об'єкти, і ми всіх орендарів їм рекомендували, і вони це роблять кожен рік, що вони обустроїли місця для купання, ввели роботу з хто там відпочиває в них, вони прибирають за ним.
Так що, ну, знаєте, ніби обезпечено, людям пояснює. В школах зараз ми дуже все це пояснюють вчителі нашим дітям. Щоб через тебе, знаєте, завжди треба нагадати людині. Людині їдеш в дорогу, треба нагадати, що ти в дорозі. Так само йдеш купатися, як ти казала, мама, як втопишся, додому не вертайся. Ми це робимо, ведемо просвітницьку роботу в цьому напрямку. Все, що можна, ми це робимо. Пане Ігоре, от скільки рятувальників будуть все-таки стежити за безпекою жителів і туристів Летичівській ОТГ? 8 чоловік. Це вони виграли тендери, це наша ДСНС, наша Летичівська. Вони виграли тендер, вони вже, це вже їхній третій рік, як вони цим займаються. Досить добросовісно, професійно вони це роблять. Чи не треба вам збільшення штату, так? Тому що 8 людей, а об'єктів 84, тобто це на 10 об'єктів одна людина, навіть більше. Ви правильно сказали. По суті, як то кажуть, всюди треба, але ви розумієте, коштів немає під це все і не може бути. А от коли ми говоримо за цю зону, яку ми просимо 30 гектарів, там обов'язково буде як марабу в кіно. Все буде як Америка. Ну, якщо ми бачимо, що все ж таки не вистачає там надзвичайників на всі водойми ще, так, то в цілому ми бачимо, є така тенденція, що люди дотримуються правил техніки все ж таки безпеки на воді. Чи, можливо, вони ними нехтують інколи? Якщо тверезий, то дотримується. Ну, а п'яному морі по коліна. Так, і Летичівські озера теж. Ні, ну, насправді ми нагадуємо нашим глядачам, що дійсно все залежить від нашої самосвідомості. Все-таки варто берегти своє здоров'я і піклуватися про себе та своїх близьких самому. А вже в екстрених ситуаціях дійсно сподіваємося на те, що рятувальники допоможуть. Так, друзі, ну я пропоную, давайте ще також поспілкуємось про різновиди, скажімо так, як можна проводити час на воді, це не тільки плавання, так і засмагання на надувному матрасі. Отож, у Миколаївській області на Трилігульському лимані стартував сезон кайтбордингу. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на Коболівський ОТГ. Кайтбординг – це вид спорту, основою якого є рух під дією сили тяги, що розвивається утримуванням і керованим спортсменом повітряним змієм. Цей відносно новий екстремальний вид спорту зараз стрімко набирає популярності. Хороший вітер, спорядження, відмінний настрій – це все, що потрібно, щоб ширяти над водою. Пане Ігоре, чи навіть пробують якісь у вас в ОТГ такі от екстремальні види спорту на воді? Ні, до сьогоднішнього дня в нас цього немає. Ми не готові до цього. Так, а що потрібно зробити, аби все-таки з'явилися такі екстремальні види спорту? Тому що водних об'єктів Летичеві багато і хотілося б так різноманіття цього відпочинку. От то, що ми кажемо, ми просимо дати нам цю територію, тому що, ви розумієте, сьогодні на водоймах і сітки стоять, і все. Якщо стоять сітка, і людина займається екстремалом, і він вже попадає в сітку, і це вже небезпека. А там вже буде все це убезпечено, ми до цього йдемо. Ну, якщо поспілкувалися так, які плани на цей купальний сезон, то давайте проговоримо про минулий. Як пройшов минулий купальний сезон? Можливо, на відміну пройшов, чи були якісь недоліки там з боку організації пляжів, чи з боку роботи ДСНСників? Ну, ДСНСників в нас зауваження не було, а то, що в роботі, звичайно, були, і, напевне, багато упущень наших було. Ми вже це бачимо, і помилки ці виправляємо. Я їх не буду розказувати, вони були дуже, напевне, але ми сьогодні робимо, убезпечуємо то, що ми не зробили в цьому році. Там пісок завезли, там з орендарем по-другому переговорили, що він підготував цей пляж, що він там викосав, щоб був гарний захід, все таке інше. Багато що є. Самі робимо і других заставляємо робити. А які місця у вас найбільше користуються популярністю серед відпочивальників? Ой, давайте отут, що я назвав Летичею, це заказник долина, тут весь Летичів ходить, тут можна і без машини, і велосипедом дитину на руках принести, а все решта йде, починаючи від нашої території, по річці Буг вона йде, може ви чули, Кармелюкове крісло дуже популярне, ми хочемо туди затягнути підприємців, вони щоб там щось літнє зробили, вони поки не зробили, а там, коли не було ковіду, ми там проводили і фестивалі проводили, і збори проводили, і козаки, козацькі організації робили збори. Там дуже гарне місце, багато людей збирається. Також Кудинка, це ГЕС Новоконстантинівська, місце дуже гарне, привабливе, дуже багато. Воно є небезпечне, ми там також
попередили людей, попереджаємо, працівники знають, старостати, роз'яснювальну роботу з людьми ведемо. Гарні місця дуже. Але от всюди не поставиш, тому коштів немає, а місця дуже гарні. Пане Ігоре, а от чи підраховували, скільки туристів було за минулий сезон в Летичеві? І дійсно обираються такий відпочинок на озерах, якийсь купальний сезон, чи полюбляють смакувати летичівською рибою? Я вам скажу, як в Летичеві кажуть. Зимою ми пригородом, а літом Хмельницьке і Вінниця – пригород Летичева. Я серйозно. Оце всі до нас з'їжджаються. Діти, внуки, знайомі, і хто кому розказує, це всі тут відпочивають. Ну, якщо говорити про розваги для туристів цього року, можливо, плануються у вас якісь фестивалі в Летичеві, аби так цей центр так туристичний став таки ще цікавішим цього року? Ви знаєте, в нас був фестиваль 2 роки назад, вже там того року не було. І я не знаю, чи цього року ми не готові. Ми от готуємося до Дня Незалежності і от готуємося, але як воно буде, масу таку людей збирати, я не готовий вам сьогодні сказати. Привідкрийте тоді завісу, що готуєте до Дня Незалежності, тому що цього року в Україні 30 років, це такий ювілей, всіх обласних центрах активно вже готуються до цього. Також є інформація, що вперше привезуть до України і Конституцію Пилипа Орлика. В Летичеві які будуть заходи? Ой, в Летичеві будуть, ми 3 дні думаємо святкувати, будуть різні заходи, спортивні, розважальні, художньо-мистецькі, ну, багато що плануємо. Таке я кажу, не знаю, може, дай Бог, що ми будемо в зеленій зоні, тоді будемо гуляти по повній. Тим більше, що ми на трасі, і нам от до того часу, отут вже турки будуть робити дорогу, будуть закінчити в Летичеві. Це буде велике свято, як і День Незалежності, так і свято всього, чого ми чекали, тої дороги. А от який бюджет цьогорічного святкування Дня Незалежності? Бюджет, ви знаєте, ну так не можна сказати, що ми, в нас така практика. Ми не завжди використовуємо наші кошти, а шукаємо спонсорські кошти, і де нам до цього часу вдавалося. І я також думаю, що буде багато задіяно спонсорських коштів. Мені що подобається, знаєте, є одні, що говорять, а другий приходять і кажуть, я хочу от додатися, я хочу вложити в щось. Є вже такі підприємці, наші навіть виходці з Летичева, які кажуть, я хочу, щоб було гарно свято в нас в Летичеві, щоб його показали. От сьогодні чую, я завжди не відказуюся бути на ефірі, тому що я рекламую свій маленький Летичев, який я дуже люблю, і люблю цих людей, які тут живуть. Пане Ігоре, ми дякуємо, що ви доєдналися до нашого ранкового ефіру. Друзі, нагадаємо, що спілкувалися про відкриття купального сезону 2021. У нас на скайп-зв'язку Ігор Тисячний, голова Летичівської ОТГ. Ми ще раз вам дякуємо, що долучились до нашого ранкового ефіру. Так, будемо сподіватися, що за місяць ми таки приїдемо до Летичева і випробуємо на собі ваш пляж, так? Тож, дійсно, запрошуйте, подорожуйте Хмельниччиною перш за все і відкривайте цей купальний сезон безпечно.